Колишньому сільському голові Матієва інкримінували статтю 172.7 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Екс-чиновник, перебуваючи на посаді, не повідомляв на сесіях сільської ради про конфлікт інтересів, і у власності його сина та дружини опинилося близько 4 гектарів землі. Згідно матеріалів протоколу, зібраних секретар притягається до відповідальності про регулювання конфлікту інтересів. Закон України про запобігання корупції. Згідно даного закону, Сагайдак, згідно частини першої, зобов'язаний був вжити заходів щодо недопущення конфліктів інтересів, повідомити про конфлікт інтересів наступного дня після того, як дізнався. Хоча пан Сагайдак, з його слів, керівника не мав, а тому нікому не звітувався і повідомляти не мав. Прецесію я зачитав, кажу, так і так, то має бути. Прецесію? Да. А в той день, коли ви отримали ніяких заяв, не зверталися? Нікого. Всі не заявляли? Та кому заявляти? Коли сесія йшла? А кому підсвітні були під час? Хто з керівник безпосередньо? Чи вас безпосередньо керівник? Нема. Нема. Найцікавіше те, що заходи щодо запобігання корупції сільським головою і депутатами розроблялися, а тому всю процедуру уникнення конфлікту інтересів він знав. Проте чому її не дотримувалися, невідомо. Сагайдак підписав рішення, розпорядження про виділення даних земельних ділянок та затвердження технічної документації своїй дочці, своїй жінці і своєму сину. Адвокат підсудного натомість стверджувала, що її довіритель своїми словами пояснював депутатам на сесіях, що таке конфлікт інтересів, не використовуючи цього терміну. Окрім того, пролунала інформація про те, що відзвітуватися перед вищим органом екс-чиновник не міг з причини небажання відвідувати депутатами земельну комісію. В цьому ж протоколі вказано, до кого мав звернутися Сагайдак, до колегіального органу, бо це є органи місцевого самоврядування. Ми знаємо, що ці питання вирішуються колегіально. Як повинен в житті був поступити? Бо всі так гарно говорять, він повинен був на другий день, в той же день заявити. Тут на сесію людей і на засідання комісії, як ви чули, як свідок Рашенков казав, що ми земельну комісію не можемо скликати, тому що ніхто не йде. І тут хочеться згадати свідчення пана Рижинкова, який казав, що подібні рішення просто не скеровувалися на земельні комісії, а тому про те, що їх ніхто не відвідує, не може йти мови. Їх просто не збирали. Голова скеровував заяви, які надходили на сесії сільської ради для розгляду та згідно регламенту на сесії на депутатську комісію, земельну комісію. Не було. На маніпулювання свідченнями адвоката пана Сагайдака наголосив і прокурор. Взагалі ніхто не збирав і не повідомляв, що має збиратися. В результаті суд повинен був прийняти рішення наступного дня. Ми зателефонували прокурору, щоб вияснити, що саме постановив суд. Згідно даної ухвали, особу фактично визнало винною у вчиненні правопорушення, пов'язаного з корупцією. Але у зв'язку з тим, що кодексом про порушення передбачено строк притягнення 3 місяці з моменту виявлення, а протокол складено ще в грудні 2016 року, то на даний час строк притягнення до адміністративної відповідальності, пов'язаної з корупцією, сплив. Таким чином особу визнано винною, але звільнено від притягнення до відповідальності у зв'язку з тим, що минуло строк притягнення. Угу. Фактично йому тепер нічого за це не буде. Ну, на даний час рішення ще не набрало законної сили. Напевно, будуть сторони писати апеляцію. Очевидно, крапку в цій справі ставити зарано, тож далі буде.